тягнеться стебельце, щоб згодом порадувати нас хлібною зерниною. Уперше народжується дитина, щоб продовжити свій родовід. Уперше приходимо ми до школи. 4 роки минуло з того часу, як ми вперше несміливо переступили шкільний поріг. За ці роки школа стала для нас другою домівкою. Це невеликий відрізок часу, але за цей час ми навчились читати, рахувати, гарно писати. 4 роки ми разом долали сходники до країни знань. І ось ми, такі випускники 4-го Б-класу. Сьогодні на святі присутній ті, хто допомагав нам підніматися до цієї сходинки протягом 4 років. Тож привітайте їх оплесками. Вихователька Михальчук Тетяна Миколаївна. Завуч школи Булавіна Світлана Кирилівна. Я сходить, я знать слова, чай у школі.
Наробив сьогодні двійку. Оце лихо, Іван. А що ж тебе така вчителька спитала? Та то й зумноження. Скільки буде 2 помножити на 2? Та й справді ти дурень. Відповів би, що буде 5. Я так і сказав, але вчителька почала сміятися. І старіма поставила мені двійку. Не сумуй. Ось, відмінниця, Наталка йде. Іди, і добрись до неї. Може, дасть тобі компанію списати. А я дівчина красива, щирим серцем, не лінива. На відміну я учусь і контрольних не боюсь. Всі науки я вивчаю і освіту здобуваю. І отримую щодня в рідній школі я звання. Добрий день, Наталко. А, це ти, Іване, знову двійку заробив? Слухай, Наталко, сідай сьогодні зі мною за одну парту. Ні, не сяду. Я знаю, чого тобі треба. Списати у мене контрольну. Ой, мій милий, не ходить до школи. І домашні він не вчить ніколи. Буду вчить, милоє, буду вчить, милоє. Я не буду лінуватись, моя чорнобриває. А я добре, милого, навчала. Хворостину об нього зламала. Буду тебе бити, буду тебе вчити. Бо з тобою по вулиці соромно ходити. Слухайте нас.
час. І як не хитрують, а вже стали великі, бо ми перейшли у четвертий клас. Другий поверх, рідний клас, такий близький дістав для нас. Тут ми жили, ходили, вчили, були і сльози, і сміх луна, а інколи уроки ми не вчили. І так хотіли, щоб вчителька не викликала нас. Та тут 4 роки всі ми разом йшли, хвилювання і радість поділяли. Разом і навчались, і росли, день народження всі дружно відзначали. Багато доброго, цікавого, нового життя відкрили ще для нас. Від перші сходинки до нього були нам з 1-го по 4-й клас. Так вчились учні 4-го класу у школі. Роботи їм було доволі. Ось послухайте, мами і тати, які вони отримали результати. За час навчання у початковій школі зачитано, недочитано, перечитано до дірок 1000 художніх книжок. Написано, переписано, недописано, заштарбато десятків тисяч сторінок. Протягом навчання зароблено 1000 добрих та відмінних оцінок. Загублено 5 поганих звичок, 170 ручок, 200 олівців. Над важкими завданнями поламано 5 голів, зламано 4 стільця, 5 очків для портфелів, розбито глечик для води. На території школи посаджено 1 дерево, розбито 6 носів. Ми живемо цікаво і не збираємося зупинятися на досягнутому. Ой-ой-ой, оце так довчили мої школи. Не журись та заспокойся, це ми все навмисно придумали, щоб веселіше було. То це не правда? Звичайно, а коли й правда, то тільки трішечки. Зовсім небагато. Головна правда в тому, що ми навчилися писати і читати. Хіба цього мало? У школі ми дізналися, що є довгі і нескінченні уроки, і маленькі перерви. Деякі учні люблять перерви більше, ніж уроки, бо на них можна поспівати, розповісти цікаві спішинки. Готуйте фотоплівки. Зараз, дружно, весь наш клас заспіває щастя стівки. І для себе, і для вас. Хлопці часті піснювали, коли близько зараз. Oh!
урочистий час. Ми дякуємо вам, Тетяна Миколаївна, Олена Васильівна, Юрій Петрович. Ми з товаришем на групу поспішали за люки. Там робили ми уроки і співали, і малювали ми квітки. Там співали і читали, і в чудову гру там грали. Дякуємо нашій виховательці за те, що вона в нас є. Іноземна мова дивна, так потрібна зараз всім. Саме в ринкових умовах, особливо молодим. І якби ми краще вчили, що все, що вчитися нам скаже, і англійців зрозумів, німцям відповідь дали. На уроках музики весело і цікаво, урок проходить неймовірно жваво. Музику ми любимо, вчителя кохаємо, Машу вдаємо, підлягаємо. Вчили нас бути чесними і справедливими, скромними і щирими, мати почуття гумору, повагу до людини. Слово для привітання надається першій виховательці Михальчук Тетяні Миколаївні. Шановні батьки, дорогі діти, я дуже вдячна вам за те, що ви мене запросили на таке ваше гарне, радісне свято. І дуже гарно, дуже приємно бачити вас такими вченими, такими дорослими, такими порозумнішими. І вашим батькам дуже приємно, я впевнена, що ви так нам гарно розказали про свої шкільні роки. Я вам бажаю здоров'я. Я вам бажаю бути такими, як ви, якими стали ви зараз і покидаєте початкову школу. І я вам бажаю творити на землі добро. Дякую вам і щасливо вам далі. І вам, батьки, всього доброго, щоб ваші діти тільки радували вас. І сльози у вас були тільки від радості. Дякую вам за все. Перед мудрими наставниками наших вчителів, дирекцією школи. Процент успішності і якість знань, складання розкладу безсонні ночі і серце сповнене любов'ю і страждань. За кожного із нас містили лагідні красиві очі. Завучи директорі, тато і мама, в школі коханій моїй, знаємо всі ми важко знести, владиться гарно собі. Шановна Світлана Кирилівна, бажаємо щастя на довгі-придовгі роки. Сили, здоров'я, наснага, і відваги позичимо вам залюбки. Дорогі діти, батьки,
Бабусі, мабуть, є там ще. Всі гості. Мені приємно бути на святі, святі чудовому, святі, яке залишає слід у житті кожної дитини, яка закінчує початкову школу. Прощання з початковою школою, прощання з першою вчителькою. Якщо вдуматись, ви ще, може, не кожен день вдумуєтесь в ці слова, але ви за 4 роки виросли. Згадайте, наскільки підросли ви за цих 4 роки, наскільки порозумнішали, наскільки набралися знань. Значить, я від імені дирекції школи вітаю вас сьогодні. Практично завтра в нас закінчення початкової школи, і завтра педрада по переводу в наступний клас. Але так як вас свято, то я сьогодні вас вітаю з закінченням школи. Бажаю вам, діти, і надалі бути хорошими друзями, такими, як ви є, дружними, щоб була взаємовиручка і взаємодопомога, щоб ви і в п'ятому класі, і в наступних класах показали все те, що навчила вас Людмила Олександрівна. А вона навчила дуже багато. Вас вчителька чудова, через те і ви такі хороші в неї. Батькам бажаю і надалі допомагати своїм дітям, щоб вони після закінчення 4 класу не пішли в гімназію чи в ліцей, а залишилися в стінах нашої школи. Якщо ви були присутні на зборах батьківських, то, мабуть, чули, що початкова ланка, зі слів директора, ви знаєте, має хорошу базу, має хороших вчителів, які піклуються і роблять все, щоб ваші діти мали знання, щоб були достойними людьми, росли. Значить, у цьому класі 8 відмінників навчання. Це опора школи, це і опора четвертокласників була в цьому році, коли проходили олімпіади. І саме із цього класу одна із дітей, я буду вивчати грамоти, була нагороджена за друге місце у олімпіаді районній. Ми проводили свої шкільні олімпіади, і також дуже багато діток із цього класу ось нагороджені будуть грамотами за участь у шкільних олімпіадах. Завдяки діткам, в тому числі і Войтку Альоні з цього класу, наша школа початкова має перше місце в районі серед інших закладів початкової ланки, четвертокласників, тобто. Значить, є результати, є робота. І щоб ця робота не пропала у п'ятому класі, значить, ви разом зі своїми дітками повинні все зробити для того, щоб честь школи і далі була на висоті. Попереду канікули, тому я звертаюся в першу чергу, діти, до вас. Ви вже великі, але разом з тим ви діти. То не забувайте за те, чого вчили вас на уроках основи здоров'я. Не забувайте того, що говорить вчителька щоденно, коли йдете додому. Це перехід вулиць, поведінка в лісі, на природі, поведінка біля річки. Я бажаю, щоб за літо ви всі поздоровшали, зміцнили своє здоров'я і з новими силами могли приступити всі до єдиного, до навчання у п'ятому класі. Ну а тепер дозвольте мені вручити нагороди. Значить, грамота із 4-му Б районного зразка тільки Войтко Альоні, так як вона приймала участь у районній олімпіаді. Нагороджується Войтко Альона Сергіївна за друге місце в олімпіаді юне обдарування з української мови та читання. Напружую руку, а то така, як сили вже немає. Так. А тепер я буду вручати нагороди шкільного зразка за проведення олімпіад, а ми проводили олімпіаду в 4 класі з читання мови, з математики та з природознавства. Альона нагороджується за перше місце. На те, що розум, щирість, вміння, все віддавала ти для нас. Перша вчителька, багато пов'язана з цією дорогою і близькою серцю людиною. Її, як бачиш, ніколи.
бувайте. Щоб вимкнути знову. Ще раз.